Пане Вадиме, от я вам поставлю запитання. Вам коли-небудь списували штрафи? Пробачали? Ні, бо я не є водієм. Ні, я в контексті штрафів компанії Ігоря Коломойського. 5 мільярдів, тоді... тобто вам коли-небудь щось взагалі пробачали? Ну, я думаю, що напевне... Списували? А, ні, я не є настільки, як, буду олігархом, будемо говорити про це. А якщо з приводу якраз цієї ситуації, я хотів нагадати, що фракція «Голос» надавала якраз антиолігархічний пакет «Голосу», який якраз перший крок, який ми пропонували, це правки до антимонопольного законодавства. І я думаю, що якби ці правки були прийняті, таких ситуацій, про які ви щойно описали, не могло би просто бути по факту навіть прийняті. Так само, крім цього, вже згадували колеги про реформу корпоративного управління, ми говорили так само, і податкову реформу та доведення до кінця реальної судової реформи. Це якби 4 кроки, а не просто обізвати якусь людину олігарх, вона чи не олігарх, а вкласти певні критерії, які дуже важко потім насправді визначити і сфокусувати їх на РНБО, надати РНБО ще більше повноважень. Ну, я думаю, що це є хибний шлях і насправді, на нашу думку, це якраз є помилковою. Ми рекомендуємо уряду і Верховній Раді та монобільшості брати антиолігархічний пакет «Голосу» та приймати.